одного разу кінь, привізши хазяїна до міста, побачив на вулиці наче й коня, а наче й арештанта якогось. На вигляд кінь як кінь, але весь у чорних і білих смужках. Гість сидів в клітці, а до нього через клітку тягнули руки дітлахи. «Ти хто?» – питає кінь. «Я зебра», – відповідає той. «Я чарівна тварина, кузен однорога. Подорожую зі свитою по світу. Дивлюсь життя». «А чого ж ти тоді в клітці?» – дивується кінь. «Для забезпечення моєї безпеки. Он, бачиш, люди руки тягнуть, бо хто до мене доторкнеться, щасливим буде все життя. А руки в них брудні. Мене такого чистого і красивого забруднять. Вдома то я вільно бігаю». «Як це?» – допитує кінь. «А хто тебе годує, запрягає, на поле виводить?» «А ніхто. Я вільна тварина. Куди хочу, туди і біжу». «Ух ти!» – здивовано каже кінь. «А як це тебе не запрягли?» «А що ж там хитрого? От ти, кінь, тварина згодлива. Погоджуйся на себе роботу брати. От на тобі і їздять. А мене де залізуть, там і злізуть. Вкушу і скину. І то, якщо дежинуть». Замислився кінь над словами зебри. Нічого не відповів. На ранок же він відмовився запрягатись. Кусається, стрибає, не дається, коротше кажучи. І вмовляв його хазяїн, і сіна свіжого приніс. Не погоджується коник. Тоді хазяїн взявся за кита, але все одно не допомогло. Почухав тоді хазяїн потилицю і каже коню: «Отже, друже, страйкуєш?» «Добре». «Тиждень стоїш в стілі, без їжі і прогулянок, а я до міста із сусідом на возі поїду». Так кінь простояв весь тиждень в стілі і не бачив, як пересувний зоопарк залишав місто. А діти бігли за процесією, тикали пальцями в зебру і кричали: «Дивіться, коняка-арештант!»